Ворожий снаряд вдарив по цьому домоволодінню 22 лютого поточного року. Наталя водить інспектора комісії хатою та показує тріщини та інші пошкодження, які спричинив обстріл. Я думала, що взагалі мене вб'є. Я вже готувалася вже те саме, так сказати, к другій житті. Ну що, все розбило. Я спочатку встала, думала, не поняла. Думала, тільки у нас двері, окна, у нас, здається, все розбито. Дах житлового будинку відремонтували волонтери та благодійники, говорить Наталя. Вони ж допомогли оформити електронну заявку в Дії на єВідновлення. Люди у своїх телефонах, в програмі «Дія» реєструють своє пошкоджене майно, подають заявку на компенсацію або пошкоджене, або зруйноване майно. У нас людина, яка працює в цій програмі по єВідновленню, ми бачимо, хто зареєструвався. І таким чином, кого підтягує програма, ми їх поступово всіх обстежуємо. Володимир, чоловік Наталі, говорить, що щоб привести хату до ладу, ще потрібно попрацювати. Ой, зараз от этот водопровод зробити, от этот тоже ж там наверху бак там это, ну все это уже потихоньку самі как-то сделали, осталось закончить, подвести воду, щоб нормально. Вот, ну, мазать, штукатурить, вот, печь сделать. Пошкоджене майно держава компенсує до 500 тисяч. Тут скільки? Поки комісія тільки зафіксувала пошкодження, потім ми його по чек-листу обраховуємо, тільки тоді буде відома сума. Староста сіл Лимани та Лупарева Наталія Панащій говорить, що всім, хто мав бажання та відправив заявку у застосунку, надійшов фідбек. А такий спосіб інспекції унеможливлює шахрайство, відмічає староста. В нашому селі більше 200 заяв було подано жителями, які отримали уже компенсацію. На декого була розділена велика сума, і зараз очікують другий транш. Неможливо обдурити, тому що багато людей користуються ще тим, що під час війни ми можемо державні кошти витратити на щось інше, але не в цьому випадку. Держава діле суму на два транша – 70% і 30%. От сьогодні в нас ще є у плані заїхати до одної людини, яка витратила 70%, ми складаємо акт верифікації, його теж вводимо в дію, і вони отримують остаток коштів. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаївщина.